перший сніг, чи справляються комунальники? Немовля врятували за допомогою поліцейських. Та що означає день зимового сонцестояння? Як завжди, про найцікавіше в наших новинах. Добрий вечір. Перший сніг у Кропивницькому. Вчора надвечір через мороз мокрі дороги перетворилися на ковзанку. Згодом кригу присипало снігом і на боротьбу з ним вирушили комунальники. Чи впорались з першими викликами негоди? Марія Тарасенко дізнавалася. Мікрорайон Завадівка, то там взагалі ніхто ніколи не чистить. І, наприклад, коли грейдер, потрібно прогорнути дорогу. То буває так, що навіть дворами складаємося грошима для того, щоб грейдер прогорнув дорогу. Тобто вас там не чистили? Ні. Складно сьогодні було їхати там чи ні? Ну, в мене якраз підйом під горку, то ось цей раз я виїжджав, то так трішки побуксував, да. У віддаленому мікрорайоні зранку дороги не посипані. В центрі ситуація краще. Я сьогодні ще не успів сильно много їздити. То от приїхав тільки сюди на роботу. Ну, я вважаю, що для цієї погоди то нормально. З учора погода на Кіровоградщині погіршилась. Температура вночі опустилася до мінус 7 градусів. Мокрі дороги вкрилися кригою. Зверху їх притрусило снігом. Тож зночі комунальникам довелося розчищати і посипати вулиці. Основна робота нашого підприємства проходила вже після 4-ї години ранку. Тоді вже працювало 5 автомобілів КДМ на базі МАЗу, розкидуючи суміші, також один навантажувач. З 5-ї години працювало ще 3 трактори на розмітанні центру міста, в тому числі площаді Героїв Майдану, площаді Богдана Хмельницького та вулиці Велика Перспективна. За цей період, скажімо так, за 12 годин, які ми працювали, було використано майже 320 тонн суміші. Оскільки все тає, то нормально, а так, звісно, скользко. А у дворі, де виходили? В дворі посипано, прибрано нормально. До віддалених мікрорайонів комунальники доїхали лише до обіду. Далі почали готуватися до наступної ночі. За прогнозами синоптиків, сьогодні також сніжитиме. Мороз опуститься до мінус 14 градусів. Десь ближче вже к ночі подивимося по ситуації, будемо продовжити роботи, посипати. І вже, можливо, на утро вже будемо чистити там, де ця каша лідяна залишиться на дорогах. Там вже будемо розчищати. Поки що ми тільки підсипаємо, щоб не було гололіду. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN. Автівку з хворим 5-місячним немовлям до лікарні супроводили патрульні. У дорозі дівчинці раптово стало зле. Аби не гаяти час, батько немовляти подзвонив на 102, щоб без заторів швидко доїхати до лікарні. Правоохоронці миттєво зреагували. На в'їзді в місто зі сторони Великої Виски підхопили автомобіль і провели родину до обласної дитячої лікарні. Наразі дитина в безпеці. У безпечному коридорі, який створили інспектори поліції, родина безперешкодно дісталася до медичного закладу. Понад 40 мільйонів гривень отримала Олександрія державної дотації та субвенції наприкінці року. Аби якнайшвидше розподілити кошти, зібралися на позачергову сесію. 30,5 мільйонів виділили на погашення різниці у тарифах місцевому комунальному підприємству «Теплокомуненерго». Майже 7 мільйонів спрямували бюджетним установам на погашення заборгованості за енергоносії. Для міської лікарні придбають рентгенапарат за 2,5 мільйони, а за 800 тисяч продовжать будувати кисневу станцію. На 400 тисяч придбають житло сиротам, освітянам виплатять зарплату. Кожний вчитель в місті Олександрії отримає свою грудневу зарплату саме у цьому році, в грудні місяці, як це й передбачається законом. Ми маємо сьогодні недаремно витрачений час, адже в результаті цієї позачергової сесії ми наведемо лад в нашому бюджеті або внесемо останні корективи до бюджету 2021 року. Зимові канікули в школах Кропивницького починаються з наступного тижня. Переважна більшість шкіл відпочиватиме з 27 грудня. Деякі школи вчитимуться до 31 грудня через тривалі осінні канікули. А от стартує новий навчальний семестр у всіх однаково. 10 січня винятком є лише науковий ліцей. У них канікули збігаються зі студентами, тривають місяць.
то 4 заклади йдуть з 1 числа. Це пов'язано з тим, що в них були більше канікули восени, або ж вони планують потім раніше закінчити навчальний рік. Тобто цю дату вирішують на педраді, затверджують. Нова клінінгова машина прибиратиме вулиці Олександрії. Для комунального підприємства «Чисте місто» придбали сучасну машину з автоматизованою системою керування. Зроблена автівка на базі вантажного «Форда». На ній можна встановлювати сезонне обладнання. Влітку підмітатиме вулиці, митиме дорожнє покриття, взимку стає снігоприбиральною та посипною технікою. Ми придбали мультифункціональну машину для прибирання міста. Вона вже в Олександрії, вже є фахівець, який пройшов навчання і готовий робити наше місто комфортне як взимку, так і влітку, тому що вона буде виконувати свою функцію в любу пору року. Була проведена закупка через управління житлово-комунального господарства. Торги почались з 8,5 і закінчились на сумі 6 мільйонів 300. Машина, зимовий варіант, має декілька, скажімо, цікавих функцій. Вона регулює подачу піску, суміші можна регулювати ширину розкидання, і що дає можливість більш ефективно, якісно виконувати роботи, а також економити суміш. Мандала – сакральний символ буддійської культури. В Індії їх створюють тисячоліттями. Все більш популярними стає цей оберіг і в Україні. Картини у формі кола прекрасно вписуються в сучасні українські інтер'єри. Могли б стати і креативним подарунком на новорічні свята. Як мандали створити власними руками, Анна Гончаренко розкаже. В буддійській культурі мандали слугують оберегом, захистом божеств. Це символічне відображення Всесвіту. Створенням таких малюнків кропивничанка Софія Христонько захопилась рік тому. Написала їх вже з півсотні. Мандали взагалі – це індійська тема. Саме точковий розпис – це дуже древня індійська техніка. Зараз вона набуває популярності. Такі обереги все частіше з'являються в будинках українців. Вони зазвичай мають круглу форму і креативно вписуються в інтер'єри. Мандала також може нести і практичне значення. Вона може бути як слугувати як дзеркало. Його можна повісти на стіну. Я використовую ось такі гачки металічні. Створити такий оберіг може кожний. В процесі головне – емоційно сконцентруватися на хорошому. А прилад для малювання підійде манікюрний або кулінарний. Ось ці інструменти називаються дотсе. Конкретно ці інструменти для манікюру. А ось ці дотсе використовують кондитери для створення різних прикрас на торти. Для розпису мандали Софія використовує акрилову фарбу. І трішки білої. І також її потрібно змішати із водою, щоб консистенція була приблизно як магазина сметана. Перед початком роботи майстриня радить помедитувати. Запрограмувати талісман можна на успіх, добробут у родині чи на кохання. Символічну мандалу спробувала створити і я, аби наступний 2022 рік став успішним для усієї нашої редакції. Мандала стане гарним подарунком до нового року. Вартість однієї – від 200 гривень. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Найкоротший день та найдовша ніч у році. Сьогодні день зимового сонцестояння. Це означає, що північний полюс відхилений найдалі від сонця. Після сьогоднішнього дня світловий день почне подовжуватися, а ніч ставатиме коротшою. Наші предки вважали цей день святом і розцінювали його як відродження. Астрологи кажуть, цей день є вдалим для підбивання підсумків та рекомендують загадувати бажання, а також наповнити дім символами сонця і запалити свічки. В астрології цей день він пов'язаний з 4 точками рівнодення. Є літнє, осіннє, весіннє і зимове. Найбільше можуть відчути сьогодні день – це овни, терези, раки і козероги. Може бути якась
внутрішня більш напруга, емоційний стан такий підвищений. Проведіть сьогоднішній вечір при свічках з коханими. Це надихає. А що чекає нас за вікном, Марія Тарасенко розкаже. Далі про погоду. Залишайтеся з вітром. Градуси понизяться 22 грудня. Опадів не передбачається, буде погода з мінливою хмарністю. Вітер північно-західного напрямку 5-10 метрів на секунду. Температура повітря по області вдень становитиме 4-9 градусів морозу, вночі опуститься до мінус 15 градусів. У Кропивницькому вдень очікуємо від 4 до 6 градусів із позначкою мінус, вночі 10-12 градусів нижче нуля. Під вихідні має потепліти, сніг перетвориться у калюжі, а мінуси у плюси. Слідкуйте за прогнозами, до нової зустрічі!